Якщо ви ніколи не були в Одесі, сьогодні у вас є можливість відчути легку атмосферу перлини у моря, не виїжджаючи з Дніпропетровська. Минулого тижня одразу дві галереї нашого міста презентували глядачеві Одеську школу живопису. Одеська школа живопису, вона може не стоїти особняком, вона дуже свободна по своєму мировосприятию. Кожен, хто був в Одесі, знає, як цей город впливає на людей. В этой живописи всегда много солнца, много иронии, юмора, при этом она светлая, она основана на импрессионистских традициях, поэтому именно такую школу хотелось, именно такую живопись хотелось показать. До Дніпропетровська експозиція потрапила після Києва та Донецька з легкої руки її власника – колекціонера Анатолія Демчука. Цією справою чоловік займається вже близько 10 років, збираючи до власної колекції подобані предмети з живопису, інсталяції та скульптури. На сьогодні назбиралося більше 2500 експонатів. І хоча колекціонер не є родом із Одеси, останнім часом живе саме там, тому збирає предмети мистецтва з одеським колоритом. Когда мы думали, как назвать выставку, появилось это название «Одесская школа», но оно весьма условно. То есть на самом деле невозможно выделить там несколько каких-то параметров, которым бы соответствовали все художники, и сказать, что вот они присутствуют в работах каждого художника, представленного на этой выставке. На дніпропетровських мистецьких майданчиках розмістилися три основні етапи історії одеського мистецтва – ліричний реалізм, контемпорарі арт або сучасне мистецтво та нонконформізм, що презентують роботи художників другої половини 20-го, першого десятиліття 21-го століття. Тут ми знаходимо поетичні та замріяні пейзажі Адольфа Лози, епатажні роботи одного з найдорожчих художників – Олександра Ройтбурта, а також тонку символіку Ігоря Гусєва. На відкриття прийшли і художники, і пересічні дніпропетровці. У своїх враженнях від полотен люди мистецтва були практично одностайними. Вона мене потрясла тим, якраз таким нюансом, можливо, це найголовніший нюанс цієї виставки, що ця виставка була відталкувалася від колекції одного чоловіка. І мені особо понравилось, що тут чоловік почав збирати регіональну виставку свого регіону одеського. Думки пересічних мешканців Дніпропетровська з приводу виставки розділилися. Мені дуже понравилась виставка, все дуже класно, ярко і взагалі, мені здається, що це настояще іскусство. Ну, мне не очень понравилось, потому что здесь много странных людей, которые ходят с шарфиками и постоянно что-то мнут в руке. Картины, ну, на первом этаже серые, а наверху я еще схожу посмотрю. Не сговариваясь, выбрали картину «Вечереет». Сначала я написал книгу отзыв о ней, потом я сообщила, а потом оказалось, что все ее выбрали. Так случайно. Друга частина Дніпропетровської експозиції, що презентує Одеську школу живопису, розмістилася у більш камерному приміщенні в арт-центрі квартира. Оскільки тут були розміщені роботи, які у свій час не демонструвалися широкому загалу, а виставлялися саме у квартирах. Нонконформізм одеських художників 60-80-х років зайняв значно менше виставкової площі, вмістивши більшу кількість мистецьких робіт. Завдяки незвичному розміщенню картин у декілька рядів була створена імітація справжньої квартирної виставки тих часів. Історія таких виставок, вона була зв'язана з запретом, з недопуском многих одеських художників к каким-то офіційним виставочним площадкам, но вони не сдавались и устраивали выставки у дома, у коллекционеров, у художников. Интересно, что только в Одессе художники-нонконформисты объединились в группу и создали вот такое явление, как квартирные выставки, которые проходили на протяжении практически десятилетия. Дніпропетровці не полінувалися та оглянули обидві частини одеської експозиції, аби скласти власне враження від побаченого. Тут ми відчуваємо пошук людей. Тут видно реально, що люди, вони не думали про те, куплять їх чи не куплять, продадуть вони чи ні.